Акушерка Таміла Польова показує відремонтовано маніпуляційно. Цей кабінет у нас постраждав найбільше. Мало того, що так були побиті в дирках, в маленьких таких невеличких, це вся амбулаторія побита. В цьому кабінеті був прямий приход, і тут була прям така здорова, як на два квадратика здорова дірка. І ще й снаряд валявся, як санітарочка моя убирала, ще й снаряд вигрібали. Все замокло. Це добре, що воєнні в нас забрали тапчани і спали в підвалах, що вони вціліли. Ви ж дивіться, яка в нас тут замочене все. Жителька Широкого Юлія із родиною виїжджала із селища на час постійних обстрілів. Повернулась після звільнення Снігурівки. Говорить, коли знов відкрили амбулаторію, стало легше. У жінки двоє дітей, говорить, періодично звертаються до медзакладу. Ось 1 червня захворіла дитина, температура, не могли збити Томілу Олександрівну. Томіла Олександрівна приїхала, кульчик зробили, та й все добре. Звертаємося часто. Як не горло, так кашель. Так, ще щось, як дід, воно легше. Нема в тебе той паніки і того всього. Ти гукаєш кого? Якщо захворіли діти, кого ти? Біжиш до лікаря? На сьогодні в амбулаторії приймають 10-15 людей протягом дня. На базі закладу за графіками працюють лікарі міжнародних організацій, говорить акушерка Таміла Польова. Цукровий діабет, гіпертоніки, серцевими нападами. Є у нас тяжкі гіпотоніки, які дуже часто звертаються, декілька чоловік. Дітки з дітками, але зараз самі розумієте, в літній період дітки, що їм побігли та й все забули. Відкрився на базі амбулаторії і аптечний пункт, єдиний на території селища. Це приміщення також було пошкоджене обстрілами. Асортимент тут відновлюють за запитом людей, говорить фармацевт Світлана. Противовоспалительні препарати, це поліартрити в людей, в зв'язку, це препарати, гіпотензивні препарати йдуть, обезболюючі препарати. Можна сказати так, що нас дуже снабжають лікарі без кордонів, Аліма, тому в людей безкоштовне також іде лікування. Тут все протекло, тут не товару не було, я знаю, де воно все поділося, не документації, нічого. Абсолютно. Ми не думали, що ми будемо працювати в такому приміщенні, що взагалі будемо працювати, ось що маю на увазі. Ремонт покрівлі робили місцеві жителі. Матеріали надавала Бештанська районна військова адміністрація. Нові вікна і двері привезли волонтери із Житомира. А ремонт приміщень зробили волонтери громадської організації «Аліма», розповідає селищний голова Сергій Пересунько. 2 місяці повністю на відновлення. Спочатку що розпочали? Перше, дах зробили, накрили, тому що дах повністю був зруйнований. Потім встановили вікна, двері, а потім вже зробили капітальний ремонт всередині, внутрішні роботи. На сьогодні всі медичні заклади громади, 2 амбулаторії та 2 фельдшерсько-акушерські пункти функціонують, говорить Сергій Пересунько. Проблема є, у нас немає лікаря, тому скористаюсь нагодою і запрошую до нас лікаря, в нашу громаду. Умови, ви бачите, зроблені на сьогоднішній день добрі, хороші, тому не вистачає лікаря. Широківська амбулаторія до повномасштабного вторгнення обслуговувала близько 700 людей. Нині 400 – ті, які вже повернулись до селища, розповів селищний голова. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина.